Доброго ранку, це ранок Zoom Studio. Ми в ефірі, і сьогодні незвичайний день. Він сьогодні для лікарів, анестезіологів святковий, оскільки сьогодні визначаємо день анестезіолога. І, власне, в гостях у нас Олександр Шершун, лікар-анестезіолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, вітаємо вас зі святом. Дякуємо, що завітали до нас, що виділили трохи часу. Ну і почнемо все ж таки про історію вашої професії, наскільки вона давня, як взагалі виникла потреба в її існуванні. Справа в тому, що якщо брати до уваги розвиток людської цивілізації в цілому, то ну, в такому разі слід вважати першим анестезіологом самого Господа Бога. Якщо ми візьмемо і звернемось до такого джерела, як Свята Біблія, так, то в момент вилучення в Адама ребра, да, і створення жінки, там сказано, що Господь ввів його в стан сну. Тобто це був перший зафіксований наркоз, скажімо так. Але якщо взяти до уваги дії простих смертних людей, то проводилися, вже починаючи з нахідок палеолітичної доби, ранніх цивілізацій шумерської, єгипетської, проводилися певні оперативні втручання при ранах, при обробці ран, при ушкоджень. Значить, давні єгиптяни навіть робили такі складні операції, як трепанація черепа і операції на мозку. І я допускаю, що якісь види знечулення при цьому використовувалися. Ну, використовувалися здебільшого значить, препарати рослинного походження. Всякі узвари, декокти. Те, що було під рукою, можна сказати. Було під рукою. Але власна анестезіологія, скажімо так, вилучилась із хірургії, да, в 1846 році, коли в Масачусетській клініці, це базова клініка Гарвардського університету, всесвітньо відомого, якраз 16 жовтня, лікарем-стоматологом Мортоном було дано перший в історії людства запротокольований наркоз. Це був ефірний наркоз. І ефір в історії анестезіології відіграв певну роль, тому що на зорі своєї діяльності я ще до ефірні наркози доводилось. Ну, нічого не стоїть на місці. Появились нові препарати, ефір відійшов трошки. Але десь в світі, мабуть, його і зараз використовують. Так от, перший запротокольований наркоз якраз був проведений 16 жовтня 1846 року, і від цього почалася новий розділ розвитку і становлення анестезіолога як професії. Потроху-потроху вона ставала спочатку автономною, десь ближче до хірургії, тому що, як правило, питаннями надання анестезіологічного, значить, плану займалися власне хірурги. І десь активніше після початку Другої світової війни, значить, в різних країнах світу, насамперед це в Сполучених Штатах і в Об'єднаному Королівстві, да, почали створюватись перші відділення анестезіології інтенсивної терапії. Значить, в Радянському Союзі цей процес пішов, ну, з невеличким запізненням, я б не сказав, що пізно, тому що перші відділення анестезіології вже були започатковані в середині 50-х років. Спочатку в великих містах, ну, на Смокачеві, значить, з 84-го року. В Мукачівській ЦРЛ функціонує відділення анестезіології інтенсивної терапії, в якому я маю честь трудитися. З того часу? Ні, не з того часу, тому що я тільки закінчив у 86-му році навчання, да, у вузі. І працюю я в Мукачівській ЦРЛ з 90-го року. От розкажіть, будь ласка, детальніше трошки про те, який взагалі принцип роботи анестезіолога і взагалі в чому полягається робота. Як проходить день? Так.
Ви то остання людина, чий голос чує людина перед операцією пацієнта? Скажімо, не зовсім. Давайте так. В чому заключається робота анестезіолога? Значить, різнорідна робота. Зараз я буду говорити тільки про діяльність анестезіолога, власне, тому що, крім того, що анестезіолог, ми ще інтенсивісти, да? Десь ми перестали з 94-го року, здається, бути реаніматологами, силу політичних рішень певних, але це не важливо. Значить, робота анестезіолога заключається в чому? В тому, щоб певна віха в житті людини, яка потребує оперативного втручання, перебігала максимально безпечно. Оце, скажімо так, основна задача анестезіолога. Що для цього робиться? Перший візит анестезіолога до пацієнта, да, знайомство. Тут анестезіолог повинен бути десь і трошки психологом, і трошки підтримати людину. Але при тому збирається максимум інформації, яка важлива для того, щоб анестезіолог міг проаналізувати, синтезувати ці знання вже при веденні анестезії. Збирається так званий анамнез медичний, тобто хворого виясняється цілий штовх питань, значить, про перенесені хвороби, про перенесені операції, про те, як перебігала операція, чи були ускладнення, про наявність алергії, про сімейний анамнез і дуже багато таких от питань. Крім того, значить, потім після безпосереднього контакту з пацієнтом беруться до уваги дані клініко-лабораторних тестів обов'язково. Тобто людина, яка йде на планову операцію, має бути обстежена. Обстежена – це відповідно до протоколів, там є перечень обстежень. І зауважуються ці всі показники. Якщо лікарю-анестезіологу, допустимо, щось в аналізах не то, що не сподобається, а він побачить, що є значні відхилення від норми, від бажаної норми, да, при яких анестезія і сама операція, власне, буде протікати максимально безпечно, операція може бути відмінена або відстрочена. Інша справа – це ургентна анестезіологія, коли хоч не хоче оперувати, треба. Це, тут трошки інша картина, складніша картина, тому що опит пацієнта, якщо є можливість, якщо людина в свідомості, проводиться обов'язково. Якщо людина не в свідомості, опитуються родичі. Наприклад, ДТП, такі от ситуації. Так. Опитуються родичі. І якийсь мінімальний перечень, лабораторних тестів, які можна зробити швидко, все-таки робиться. Загальний аналіз крові, рівень іонізації, крововтрати ми могли визначити, робляться. Відповідно, і підвищуються ризики при ургентній анестезіології, підвищуються ризики анестезії. Припрошую, от якраз хотіла ще стосовно цього запитати. Ви нам поза ефіром розказували про таке поняття, як шкала анестезіологічного ризику. Так. Розкажіть взагалі, що це таке і які бувають випадки? Ви знаєте, колеги-анестезіологи з самого початку, да, вони старались якось систематизувати свою роботу і надати якоїсь стрункості, щоб відповідно сортувати, не зовсім точне слово, пацієнтів відповідно до певного ризику. Найбільш, скажімо, зараз широко вживана шкала – це шкала ASA Американської асоціації, хірургічної асоціації. І по цій шкалі всі пацієнти діляться на 4 категорії. Значить, перша – це самий низький ризик, де рівень ускладнень займає абсолютно незначний відсоток, в плані десь на рівні похибки. Це
фізично здорові пацієнти, так, які, крім от даної патології, з приводу якого їх оперують, ніяких проблем з здоров'ям не мають. І операції самі по собі, вони є незначними по об'єму і по травматизації. Ну, допустимо, якщо молодій людині там треба вскрити панариці на пальці, ну, гніничок, або десь вправити кілу якусь, ну, це, мабуть, от такого рівня втручання. Друга категорія – це незначні, ті же незначні за об'ємом операції, але вже у пацієнтів з певним багажем хвороб. Значить, третя категорія – це або поєднання, коли пацієнт, в принципі, здоровий, але операція має бути значною і травматичною, або середньої складності операція пов'язана, що виконується у хворої, у пацієнта з певним багажем захворювань. Так? Четверта категорія – це значить, важкі хворі, так, важкі, соматично важкі хворі і великі об'ємні операції, де ризик того, що все закінчиться, так скажем, без успіху, так? Досить високий. І п'ята категорія, яку фактично ми не застосуємо у нас, це пацієнти, котрі однозначно помруть. На жаль, є й така категорія хворих, коли мова йде про забрання донорських органів. У нас немає цього законодавства, тому цю категорію, значить, ми не використовуємо цю ступінь ВАСА. Так, мене цікавить ще одне питання, от анестезія і наркоз. Багато хто ці два різні поняття в одне складає. Ну, правильно, ви знаєте, в принципі, наркоз – це теж вид анестезії. Розберемося в поняттях. Анестезія, да? Ан – це по-давньогрецькій мові – це префікс заперечення. Да? Естезія – це чутливість. Так? Практично це знечулення. Знечулення. В чому відрізняється поняття анестезії загалом і, значить, і наркоза? Наркоз підрозуміє те, що людина під час, значить, під час проведення анестезії вводиться в стан сну, тобто виключається свідомість. Свідомість. Оце наркоз. Наркоз, в свою чергу, може бути, значить, в залежності, якими анестетиками ми працюємо, так? Або інгаляційним, тобто людина вдихає через дихальні шляхи пари інгаляційного газового анестетика, або внутрішньовенним, тобто до вен вводяться анестетики для внутрішнього застосування. Крім того, значить, від власне, скажімо так, механіки проведення анестезії. Якщо це короткочасна анестезія, да? Поговоримо про наркози, потім поговоримо про анестезію. Якщо це короткочасний наркоз, він може бути короткочасним інгаляційним або короткочасним внутрішньовенним без захисту дихальних шляхів, тобто, ну, масочкою, да? Накладуємо маску, але це може бути проведено тільки в тривалості операції до 30 хвилин, навіть до 20 хвилин. Далі вважається, що все-таки є певний ризик пошкодження дихальних шляхів. Значить, це при незначних втручаннях і нетривалих по часу здійснення, так? По терміну операції. І є операції з захистом дихальних шляхів і з виключенням роботи скелетної мускулатури. Це при проведенні великих полосних операцій, великих з травматичності операцій, так? Операції на черевній порожнині, на операції на грудній клітці, операції на головному мозку, коли хірургу для адекватності його дій, для зручності роботи у пацієнта повинен бути виключеним власне дихання.
Значить, тоді і в цьому випадку ми переводимо хворі, переводяться на штучну вентиляцію легень. Є такі спеціальні машини, називаються вони респіраторами або апаратами ШВЛ. Проводиться це шляхом інтубації трахеї. Ну, не буду вас запитати. Так, радше не треба, ми зараз заплутаємося. Ну, просто в трахею людини вводиться трубка, через яку надалі от, цей апарат ШВЛ здійснює вентиляцію даного хворого. Тобто дихає за нього, власне кажучи, на протязі операції, так? На протязі операції. Це, значить, знов-таки, можуть бути то, що я говорю, або внутрішньовенні, або інфекційні, в залежності від того, який анестетик ми застосовуємо. Так? А про наркози ми в цілому поговорили, так? А є види анестезії, які не виключають свідомості. Відразу скажу, що є і комбіновані види анестезії, коли виключається свідомість і робляться регіонарні або провідникові методи, про які ми зараз поговоримо. Значить, регіонарна анестезія. Регіонарна анестезія, вона зараз набуває нової популярності в світі. Вона технічно досить складна і забирає добрий кавалок часу. Це коли вводиться досить великий об'єм, відносно великий об'єм місцевого анестетика в нервові стовбури, провідні нервові, основні нервові стовбури кінцівок, і в результаті чого можна виконувати певні оперативні втручання на кінцівках. Ну, скажімо так, у нас ми цю методу один час забули, тому що досить токсичні були анестетики ще років 20 тому. Зараз трошки ситуація покращилася, відновлюємо. І є провідникові методи анестезії. Це анестезія шляхом введення анестетика в спинномозговий канал, це спінальна анестезія так звана, або в епідуральний простір. Ну, це простір, котрий фактично є попереднім по розташуванню топічному над стінкою спинномозгового каналу. Чи є от ці от небезпечними вони? Багато хто каже, що якщо щось там неправильно зробити, то там ну, до нещасних випадків це може призвести. Чи правда це? Ви це не від лікарів чи від людей? Наскільки це правда? Ну, людський фактор і в анестезіології теж не виключений. Ну, мені здається, що то, що побутує думка, що спінальна анестезія або епідуральна анестезія є небезпечною, ну, ця інформація не зовсім правдива. Єдине, що, звичайно, має бути вимога і спінальну, і епідуральну анестезію має виконувати людина досвідчена, яка має навик в цьому. І тоді ризики травматичних ушкоджень якихось або ну, попадання анестетика в судинне русло зводяться до мінімуму. Якщо то це повністю не виключається, тому що не помиляється тільки той, хто нічого не робить, розумієте? Але зводяться до мінімуму. От мене цікавить, пане Олександре, коли мені говорять про анестезіолога, то завжди я думаю, що це має бути обов'язково чоловік. Чи взагалі є місце жінкам у цій професії? І якщо ні, то чому? Ну, ви знаєте, я вам скажу так, все-таки анестезіологія не жіноча професія. Я обосную свою думку, але це не виключає того, що жінки в нашій професії є. Я своїм колегиням, жінкам, ну, вдвічі посилаю вітання сьогодні. Тому що вони на свої тендітні плечі звели дуже важкий хрест. Професія ця і емоційна, і фізично дуже нелегка. Дуже нелегка. Вона потребує певного аналітичного складу
менш емоційного, скажімо так, складу мислення. Тому що якщо анестезіолог почне згорати з кожним своїм хворим, ну його вистачить роки на два, не більше. Жінки, як нам відомо, нічим чоловікам не поступаються, а навіть чомусь і перевищують, ну, але, на жаль, з емоційністю це не так. Але жінки-анестезіологи є, дуже достойні анестезіологи, сильні анестезіологи. Я зараз не хочу згадувати імена, тому що можу когось образити. Вони є, але це швидше виключення. Їх небагато. От ви вже дуже давно працюєте, і от скажіть про от відчуття жалю, чи атрофовується воно з часом? Ви багато працюєте, і чи коли там якісь нещасні справді стаються випадки? Бачите, це перед собою так. Працювати з цим. Як це взагалі сприймається більше, з руками? Я вам більше скажу. У кожного анестезіолога, як і у кожного хірурга, є своє кладовище. Тобто, ну, наслідок наших помилок, тому що ну, вчитись анестезіолог повинен всю свою діяльність вчитися. Тим більше, що в нас дуже динамічна професія, постійно щось в світі змінюється, постійно щось нове з'являється, треба читати, треба слідкувати за собою. Але помилки, ніхто від них не застрахований. Відчуття жалю, ну розумієте, треба бути максимально правдивим завжди. Перед собою, перед родичами пацієнта, перед пацієнтом. Десь, може, хтось на мене ображається, але я все родичам пацієнтів потрібен. Ну, досвід він десь підказує, що є ну, певна кількість пацієнтів, які апріорі, їх шанс на вижиття дуже незначний. Про це треба говорити. Це треба говорити про диво. Навіть ті люди, котрі йдуть на операції, розумієте, ну це десь я трошки вступаю в конфлікт з нашими здебільшого травматологами, коли їм говорять, що ну ребята, ну давайте нашу нам дурну славу. Вони скажуть, а вони мені говорять і влучно говорять, що кажуть, ну бо без операції і так помре. А її в лікарню привезли для того, щоб її прооперували. Розумієте, бувають і такі моменти, але ну, це, скажімо, не постійна наша практика, це в ряди годи. В цілому тандем анестезіолога і хірурга – це ж та команда, яка має забезпечити максимальну безпеку і позитивний результат в лікуванні хворого. Якщо в цьому тандемі все робиться синхронно, в унісон з розумінням, тоді пацієнт буде оздоровленим і щасливим. Якщо от цей дует не співпрацьовує, виникають проблеми. Відносно роботи анестезіолога, я вам скажу так, що пацієнти своїх анестезіологів, як правило, не пам'ятають. І це дуже висока оцінка роботи анестезіолога. Пацієнт не повинен пам'ятати свого анестезіолога. Не повинен. Якщо пацієнт запам'ятав анестезіолога, анестезіолог щось недопрацював. Розумієте? Анестезіолог щось недопрацював. Чого-то було не так. Але в цілому, ну, розумієте, це вже... Я почав про наболіле говорити про відношення з нашими основними роботодавцями, да, з хірургами. Відносини у нас цікаві, відносини у нас іноді важкі. Які в кожній роботі. Так, які в кожній, то певно. Але в цілому, якщо значить, люди професійні та, і розуміють, чого вони хочуть добитися і як їм треба робити, всі конфлікти улажуються, узгоджуються і робиться робота. Як, напевно, в кожній галузі, на що ж на такій позитивній ноті ми завершимо нашу розмову. Олександр Шершун, лікар-анестезіолог, був на сьогодні в гостях. Чесно кажучи, дякуємо вам за таку пізнавальну, корисну розмову. Ще раз вітаємо вас. Ну, я би хотів, користуючись нагодою, поздоровити всіх своїх колег,
Значить, як колег безпосередніх в нашому відділенні, так всіх колег в області, якщо є можливість, і в нашій країні, з днем анестезіолога, і побажати вам успіхів в здійсненні вашої важкої, але такої потрібної роботи. Дякуємо вам і ще раз щиро вас вітаємо зі святом професійним. Я ще раз нагадаю, Олександр Шаршун, лікар-анестезіолог, сьогодні був у нас в гостях. Прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами. Буквально за декілька хвилин традиційно повернемось до вас.